Панухка дівчинка, ти будеш як журі. Добре, ти біля нареченої. Ти ось цей член журі. Щоб всі знали, це член. Отже, дівчатка, зараз я вам роздаю і хлопці реквізити. І ви зрозумієте, що до чого. Ось такий чудові реквізити. Ви 100% бачили цю гру. 100% бачили. Ось цю гру. 100% хлопці. Це для вас. Будь ласка. Це для вас. Тримайте, тримайте. Дівчатка, це для вас. Отже, хлопці і дівчата, ми маємо скласти з ось цих букв, які у вас будуть спереді і ззаді слова. Будь ласочка. Будь ласочка. Хлопці, це... Отже, натягаємо. Отже, дівчатка, назвалися? Є, як ви назвалися? Шоколадки, карамельки. Гіркі собі. Карамельки, ваші облиски, в нас сьогодні облиски, облиски, дівчатка, у нас карамельки. Хлопці, ви як ви називаєтесь? Горішки. Тверді, горішки. Червоні пузички. Хлопці, давайте, давайте якусь кльову назву, як ви називаєтеся? Ну давайте. Шалені хлопці, я не знаю, як там. Гайдар. Отже, давайте, дружба, давай, що тобі приходить першим в голову? Терті пляски. Терті пляски, круто! Ваші обласки, терті пляски, проти карамелі. Отже, зараз я кажу назви, і ви ж дуже-дуже голосно аплодуєте. Адже по ваших обласках ми будемо визначати, хто ж. Це також наше журі все це враховує. Отже, карамельки! Ваші обласки, терті пляски! Дивіться, хлопці, така для вас зараз, хтось має бути з вас основний, дружба або дружба, хто хоче бути, брат, будь ласка, дівчатка, хто з вас, дружка твоя яка, давай твою дружку, бери свою дружку, і на чувачі буде сказати, хто перший, хто буде починати, на чувачі, отже, чувачі, ну ти жерти в мене, ну та ж пусти дівчат перших. Дівчата не перші, обласки, обласки. Будь ласка, обласки. Отже, хлопці і дівчата, нас є 90 секунд. За ті 90 секунд ми маємо скласти слово. Я читаю вам, ви вгадуєте і складаєте. 90 секунд у нас є, музика у нас є, все у нас. Отже, дівчатка, правильних відповідей. Отже, час пішов. У Києві дружба народів, у Парижі тріумфальна. Арка, дівчатка, складаємо, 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 складаємо. Є! У нього можна взяти кредит. Чудесно, чудесно, дівчата, 90 секунд. Є. Роман Достоєвського, злочин і... Є, є, було, є. Ось супер. На голові у першокласниці, що? Ай, молодці! Василь Іванович, Петька та кулеметчиця! Дівчатка, старші жінки, яка була колись фільм був? Василь Іванович, Петька та кулеметчиця? Анка, правильно, складаємо! Молодці! Вона сестра, а він їй? Молодці! Вони грають музикарти! Музикарти грають по... По нервах. По нотах не збивайте музикант! По нотах, дівчатка, складаємо, складаємо! Морський рак, на його честь назвали палички. Морський рак. Краб, швиденько, швиденько! Стоп! Стоп, музик! Стоп, стоп! Є 90 секунд. Отже, ваші обласки! Ваші обласки! Молодята порахували. Не говорять скільки. Дівчатка, ми сходимо. Зараз буде важка артилерія. Отже, терті пляски виходять на сцену, ваші обласки. Отже, хлопці, ви готові? Ми знаємо, що ви не готові, ви готові. Отже, час пішов. В Україні пані, а в Англії? Леді, складаємо, що десь до хлопці? Yeah.
Хлопці. Білочки. Біда. Хлопці, вона запутливить, якщо буде класно стало. Наступне. Художник Сальвадор Далі. Складаємо, хлопці, швиденько, у нас 90 секунд. Рахували, скільки в нас було хлопців? Отже, хлопці відгадали в нас? П'ять. П'ять очів обласки! П'ять правильних відповідей. Це наші тетки класки. А дівчата відгадали? Вісім. Обласки! Наші наречені для вас приготували супер-солодкі подарунки. Зараз я вам вручаю їх. Звичайно, супер солодкі дівчатка. Будь ласка, від наречених вам. Тримайте, тримайте, тримайте. Наречених поцілувати, хлопці також подякувати їм за те, що вони сьогодні є. Тоді ще один. Біжимо, цьогоди, наречених, швиденько, дівчатка, хлопці теж. Швиденько, швиденько, швиденько. Дякую їм за те, що в них сьогодні класна весілля. Наречено, поцілувати щочку. Щочку наречено поцілувати. Вона сьогодні того вартує. Реквізити ми знімаємо. Всім дуже дякую.